Максим Синьков, ветеран АТО, служив у 92-й Харківській бригаді, воював на Луганщині більше року. Максим може похвалитися і рядом цікавих захоплень, одним із яких є автомобілі. Доброго ранку вам. Вітаємо в нашій ранковій студії. Дякую, що завітали. Дякуємо за те, що захищали нас. Завдяки вам наша Україна єдина, соборна. Тим більше 22 січня ми відзначаємо День Соборності, День Єднання України. Отож, хотіли дізнатися і вашу історію, як ви потрапили у зону бойових дій. Розказуйте вам слово. Як тільки почалась мобілізація, багато хто пішли добровольцями. Я пошел тоже как доброволец, но попал на Шрокила, он где уже приехал покупатель из 92-й бригады. Вот, и большую часть николаевских парней забрал в город Чугуев, вот где мы уже проходили службу. Ну, я читала історію вашу, то ви все ж були знайомі з військовою службою ще до війни, так, якщо не помиляюсь? Так, да, я був вже знайомий з воєнним ділом, проходив срочну службу ще в Криму в 36-й бригаді. Ну, от, вона ще знаходилася на той момент в місті Перевальному. А що далі? Широкий лан і потім які? Бо я знаю, що ви два рази проходили ось такий шлях війни, тому що не могли вдома сидіти довго спокійно. От розкажіть, будь ласка. Тобто ви повернулися додому, да, потім знову потрапили? Год і потім полгода контракту був у 92-й бригаді. І, мабуть, після цього, десь з полгода, я прийшов, повернувся на роботу. Я працював в порту Нікотера, вот, докером. Після цього... Ну, поработал полгодика и стало скучно, захотелось опять экстрима и пошел уже, мой друг служил в 57-й бригаде, ну, я с ним связался и пошел туда служить. Реакция ваших близких, да, тому что, безумовно, что это хвилювання, вы один раз пішли, потім повернулися, ваше рішення піти другий раз туди, як відреагували ваші близькі, ваші родичі? Ну, мои близкие всегда негативно на это реагировали, что в первый раз, ну, так и в этот раз, ну, мое мнение было моим мнением. Ну, вот. Мне было так лучше. Ну, а які думки були там? Бо це ж все одно і після того, як ви повернулися, от як це все змінилось, можливо, світобачення ваше змінилося, тому що, ну, ми розуміємо, і багато хто приходить, нам розказує, що до початку, ну, ходив собі спокійно жив, там думав от про майбутнє, далі якось міняється все. От розкажіть, будь ласка. Так, кажучи, процес зовсім іншої людини. Ну, ви так, підтверджуєте конечно, це? І я мировоззрення міняється, звісно, кардинально після, ну, таких ситуацій життєвих. Вот. Ну, как-то приходится выходить из этих ситуаций, как-то отвлекать себя, чем-то заниматься, увлекать себя и жить вот дальше. Про захоплення розкажіть, тому що я читала, що у вас дуже багато і автомобілі, і ще є, як ви себе розраджуєте після того, як повернулися з зони АТО, які захоплення, чим? Активним отдыхом, то есть дайвинг, дельтапланы, там полетать где-то, поехать, рафтинги, то есть такое, ну, активный отдых, туризм. Трохи экстремальный, так? Вот, ну, немножко. Ну, вот, автомобиль, ну, таксую в свободное время, ну. Коли ви це все встигаєте? Лише 24 години на добу. Тим більше, що ваша участь у проєкті «Я повертаюся». Яким чином ця історія склалася у вас? Чи довго вас мовляли? І взагалі, як це відбувалося? Ну, зі мною так зв'язались організатори цього проєкту Анна Басякевич. От, її заінтересувала як моя цивільна робота, так і воїнська служба. От, ну, в принципе, мне этот проект стал очень интересный, зная отношение гражданских людей к военным, вот, большинство негативно относится, то этот проект показывает себя с наилучшей стороны, как военного уже на гражданке. А вы кажете негативно. В чем саме цей негатив проявляется? Что это за негатив, який вы маєте на увазі? Ой, ну это в основном фразы «мы вас туда не посылали», ну вот, и, ну, много-много таких вот мелочей, которые встречаются в обыденной жизни, вот, и повседневно, грубо говоря.
А що б ви, можливо, порадили тим, хто от повертається також і от хоче якось змиритися з цим, ну от звикає вже з нормальним мирним життям, от що б ви порадили, як, можливо, позбутися там зайвих думок, якось перестати там думати і постійно здригатись? Найти хобі, увлечення, зайняти себе на 24 часа в сутки на перше время, а там уже все наладится и все будет нормально. А так, главное найти хобби, что интересно, занять себя чем-то. Ну, не тратить много времени там на какие-то ненужные размышления. Звичайно, хочу запитати, що у вас вже досить, ви два рази були в зоні військових дій, все ж таки поради тим, хто вперше туди потрапляє. Адже це дуже складно. Те, що ми собі уявляємо, як там, ми але всіх масштабів ми не відчуваємо. От ваші поради, будь ласка, в цьому напрямку. Ну, наблюдати, слухати, бдіть. Не пропустить врага. Ну, так практично, так. Ну, які поради? Ну, фізично, это... морально. К этому нельзя быть готовым ни как физически, ни морально. То есть человек, который не был, он никак морально не будет готов к тем ситуациям, которые там будут происходить. Это все приходит со временем. То есть, ну, тут даже никак не подготовишься в этих ситуациях. Ну, оно все приходит само. Але головне, що розумію, так морально не зламатися, якось загортувати свій бойовий дух, тому що дійсно складно. Життя абсолютно різне, інше там і тут, і це треба мати силу. Ну, мислі, сім'ї, о домі, в роботі вполне допомагають. Угу. От. А ось цікаво, план на майбутнє. Зараз ви от повернулись до мирного життя, от працюєте, але все одно вже два рази були. Чи плануєте і третій? От, чи, можливо, там все вже затихло і буде далі тихо? Поки що не планую, поки треба обустраювати свою личну життя. Если будет, конечно, какое-то обострение и тому подобное, ну вот уже начнутся более масштабные военные действия, тогда, да, конечно. Когда будемо вже... сподіватися, що не почнуться, можливо, планували якось не знаю, повпливати на тих, хто навіть не повпливати, якось побувати в житті, їх допомагати тим, хто повертається. Чи є якісь такі плани, якісь проекти, щось, чи допомагати хлопцям, які повертаються, от теж повертатись нормально до мирного життя? Ну, в будущем есть, но сейчас пока надо заняться собой немножко. Вы поддерживаете связок с теми, с кем вы? Конечно, да. Мы ежегодно, мы даже пару раз в год парни съезжаются и из Кривого Рога, и из Киева, то есть, ну, с многих областей приезжают в Николаев. Вот, приезжаем там, ездим на могилы погибшего, там погибших друзей, вот, наших, ну, николаевские. Ну, то можна сказати, що да, приїжджають вони. 22 січня – День Соборності України, День Єдності України. От декілька слів у вас про це можете привітати? Можете пояснити, що для вас Соборність і Єдність України? Декілька слів, коротенько, на останок нашої розмови. Я навіть не знаю, ну... Ну, ми хочемо в свою чергу подякувати вам за те, що завдяки вам, як я і казала, ми є єдиними. Дякуємо, що захищали нас і чекаємо відео вашої участі у проєкті «Я повертаюся», адже саме там ви розказуєте і показуєте свою військову історію. Дякуємо вам, нагадаємо, так, що... Так, Максим Сенько, ветеран АТО, сьогодні був у нашій студії, поділився своєю історією. Це не остання історія, яка буде відкриватися в нашому ефірі. Дякуємо вам за те, що захищаєте, за те, що ось так от, за такі вчинки.